Добрый день, с праздником вас. Как ваши дела? Вас пришла, музыки немає, слухать немає. Понятно. А вот если бы Зеленский перед вами стоял, что бы ему хотели пожелать? Дала б дулю з боку. Дулю, да? Да. А за що ви його? А за що він оце таке творить? Не добавляє, не дає нам бідним. Ну ви недовольні його політикою, так? Да? А дулю дала б йому. Я його за нього голосувала, і всі так кажуть. І той був. А може бути, він і справиться? Цілує. Давай не будемо за це балакати. Ні, ну може і справиться, є ж надіжда ще. Як спаляйте, хай. Я не маю права ні до цього такого, щоб наказувати. Є люди вищі в мене, хай робота. Не за всяч його держать, вигонять. А от того б ви виділи на місце його, якщо б зараз? Чого? Я не знаю, хіба мене послухає хтось. Ні, ну все одно ваше мнення, ви все-таки... Я б знаєш, кого поставила? Я б поставила хазяїна. Ну не банкіра і бандіта. І копичів. А у нас є от на приметі хазяїна? Є їх, і в мене нема так людей, як і батьки я. Маю щось сказати. Багато кажуть. Та що, раз послухати? Понятно. З праздником вас. Спасибо.